Сьогодні у випуску. У 16-й міській лікарні помер атовець, який влаштовував голодування через нестачу ліків. Тіло померлого направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. Гуркіт, сморід та кіптява – фермерські угіддя Темника псують життя місцевих мешканців. Від звукових вон, які ісходять від техніки, включається електроподстанція, срабатывает сигнализация на электроподстанции. Эта сигнализация может работать до 3 суток. Мистецтво на висоті. На даху одного із готелів Кривого Рогу грали джаз. Літо – пора романтики. Романтика всюди. Подробиці цих та інших новин просто зараз. Мої вітання усім глядачам. Найактуальніші новини дня у викладі журналістів першого міського «Далі». У студії працює Наталя Болденська. У 16-й міськлікарні помер атовець Володимир Близнюк. За декілька тижнів до цього він влаштовував голодування через нестачу потрібних медикаментів. Казав, йому не виділили тих ліків, які призначив лікар. Після акції протесту чоловікові надали розчини та пігулки. За словами медперсоналу 16-ї лікарні, боєць мав цироз печінки та останніми днями поводився дивно. Головний лікар медзакладу говорить, чоловік міг вживати наркотики. Проте соратники Володимира Близнюка у це не вірять. Ганна Штонда розкаже більше. Дай Бог, щоб не вмереть, але якщо щось трапиться, тоді кого-то накажу. Ну, я буду рішив стояти до кінця, як буде, так і буде. Недільного ранку за дверима цієї палати в 16-й міськлікарні пішов з життя Володимир Близнюк. Ветеран АТО, громадський активіст та борець за права заводчан. Страшну звістку оприлюднила у соцмережі донька Володимира Ірина. За 2 тижні до цього він потрапив до лікарні та оголосив голодування, бо, за його словами, йому не видавали ліків. У мене немає тоді. Я не куплю, потому что у меня я не владею деньгами. Я не знаю, сколько там оно стоит, что даже мне не интересно. Говорю, у меня просто нету денег. Но, ну, говорит, тогда нету, значит нету. Я пришел, лег, ко мне так и никто не подходил. Ну, так как она поняла, что сказала врачу, что он не имеет возможности лечиться. Мене не виганяв ніхто відсюди, тому що він не має права. Тобто лежи, вмирай. Після цього Володимир написав на своїй сторінці у соцмережі, що благодійний фонд забезпечив його медпрепаратами, та він почав лікуватися. Але, за словами головного лікаря медзакладу Ігоря Криштопи, гроші на медпрепарати виділили з місцевого бюджету. Майже 5,5 тисяч гривень протягом 10 днів замість 650, які передбачені законом. Проте врятувати чоловіка з таким діагнозом, як цироз печінки, могла тільки її пересадка. Та й не в наших умовах. А ще, зі слів медперсоналу, Володимир дивно себе поводив і викликав підозри. Дежурний врач в історії болезні записав, що він його в туалеті застав в стані, яке він оцінив як опіоїдне оп'яніння. Этот диагноз не был вынесен в историю болезни, потому что этот диагноз врач имеет право оценить, записать, это его обязанность. Но без подтверждения лабораторных анализов этот диагноз не может быть верифицирован. Ірина Туровська чи не перша, хто відгукнувся на протест Володимира Близнюка. Депутат згадує його як активну людину, готову допомагати всім. Та борця за права заводчан. Жінка обурена тим, що лікарі звинуватили Володимира у вживанні наркотичних речовин. Я Володі запропонувала, ну, можливо, давай, ми бросимо клич, друзів багато, ми зараз беремо. Він сказав, не потрібно. То була його позиція. А ще я дуже обурена тим, начебто тою відповіддю пана Криштопи, що Володимир був наркоманом. Я думаю, ми з активістами будемо вимагати вибачення у цієї особи. За протоколом, розтин тіла Володимира повинні були проводити в 16-й міськлікарні. Проте керівник медзакладу звернувся до незалежного експерта. Тіло померлого направили на судово-медичну експертизу. Поки там встановлюють чітку причину смерті, щоб розставити всі крапки над «і», справа залишається на контролі у правоохоронців. 8 липня приблизно 12-й годині по лінії 102 до Криворізької поліції надійшло повідомлення про те, що у одній з місцевих лікарень в Покровському районі помер
є 52-річний місцевий мешканець, який перебував на обліку. Наразі вказаний факт зареєстровано до ЄРДР з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України з позначкою «Раптова смерть». Тіло померлого направлено для проведення судово-медичної експертизи з метою встановлення причин смерті. Відзначу, Володимир Близнюк служив у 17-й танковій бригаді та балотувався від партії «Укроп» у міськраду. Проте допомогти з медикаментами, через нестачу яких Володимир оголосив голодування, лідер політсили у Кривбасі Микола Колесник так і не зміг. Як би там не було, в пам'яті багатьох криворіжців Володимир Близнюк залишиться воїном, борцем за справедливість та доброю людиною. Перший міський приносить свої співчуття рідним та близьким Володимира. Ганна Штонда, Микола Нечипуренко, Перший міський. Безвіз у дії. Кількість українців, що скористалися безвізовим режимом, зросла у 2.5 рази. Про це повідомили у Кабміні. Від початку дії безвізу по червень українці перетинали кордон з ЄС понад 20 мільйонів разів, а це на 12% більше, ніж за попередній аналогічний період. В останній місяць спостерігається значне збільшення кількості наших громадян, які їдуть до Європи винятково за біометричними паспортами. Цьому сприяє туристичний сезон та закінчення терміну дії віз у паспортах старого зразка. Нині кількість безвізовиків складає приблизно 10 тисяч осіб за добу. Безвіз – це як шанс для української економіки, так і загроза. Загроза, бо робочі кадри залишають країну у пошуках заробітку за кордоном. Але ті гроші, які вони заробляють, вливаються в українські родини, українську економіку. Тобто європейські гроші, умовно кажучи, стають українськими. Йдеться про досить непогані цифри – 10 мільярдів доларів. Принаймні такою була статистика минулого року. Нагадаю, безвізовими поїздками до країн Європейського Союзу наші громадяни користуються вже більше року. За цей час Державна прикордонна служба обладнала майже 160 пунктів пропуску засобами біометричного контролю та підключила до баз даних Інтерполу. Часник розбрату. Діяльність фермерського угіддя, розташованого біля Миколаївського шосе, непокоїть місцевих мешканців. На великій земельній ділянці аграрії вирощують часник та іншу городину. Проте постійний шум працюючої сільгосптехніки і викликаний ним дискомфорт заважають нормальному життю навколишніх будинків. Такому сусідству люди зовсім не раді. Олександр Фіфілаців розкаже більше. На цьому аматорському відео добре видно та чутно, із чим поруч змушені жити мешканці приватних садиб біля Миколаївського шосе. Постійний гуркіт авто та сільгосптехніки, який нерідко супроводжує багатоденний акомпанемент – сирени електричної підстанції. Це їхня сумна реальність. А все через велике часникове поле, що розташоване всього в півсотні метрів від будинків людей. Починає з іюня місяця, іюнь, іюль, август і сентябрь місяць, десь ведуться роботи сільськохозяйственні, використовується тяжела техніка. Трактора, КАМАЗы. Эта вся техника проезжает и по нашей улице, и по соседней улице. Иногда от звуковых волн, которые исходят от этой техники, включается электроподстанция, срабатывает сигнализация на электроподстанции. Эта сигнализация может работать до 3 суток. Отключить ее очень тяжело. Через активну діяльність аграріїв сади й городи рясно вкриває кіптєва та пил. Донька Світлани тільки нещодавно вилікувалась від тяжкої форми алергії. Та рецидив недуги знову повернувся. Місцеві не виключають зв'язку хвороби із плантацією під боком. Це проблема декількох десятків людей. Жаліються, що на їх зауваження сусіди-фермери практично не зважають. Техніка працює вдень, а нерідко і вночі. Ніколи навіть не думав, що часник може так сильно бентежити людей і заважати їм навіть жити. Коли я почув і побачив деякі відео, зняті людьми, то я був, чесно кажучи, здивований, шокований, особливо, коли сирена розпочинає
вити через те, що високі децибели. Аграрна компанія-виробник часнику зареєстрована на Андрія Темника. Це син Геннадія Темника, який з грудня 12-го до лютого 14-го в уряді Миколи Азарова обіймав посаду міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Йдемо в гості до фермерів. Це територія, іде фермерське хазяйство «Фортуна Агро Плюс». Ми орендували в засновника землю і вирощуємо тут свій часник. Так, це з 16-го року у нас тут фірма є організована. Санітарні норми стосовно вирощування сільського обов'язково. Є оренда землі. В нас то є там багато документів, просто його зараз немає. Врожай часнику зібрали напередодні візиту нашої знімальної групи. Тож вирішення проблеми такого сусідства відтермінувалось на невизначений час. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Перший міський. «Не шукайте мене» – з таким прощальним посланням 16-річний підліток разом із своїм товаришем втекли з дому. Батьки у розпачі про зникнення синів повідомили до поліції. За словами сусідів, хлопці дещо замкнені, але з благополучних родин. Причини їх вчинку з'ясовувала кореспондент Олена Трунова. Дві різні сім'ї і одне спільне горе. Два підлітки втекли з дому. Чому хлопці так вчинили, сусіди лише здогадуються. На першому поверсі проживає незвичайна родина Тіглін. У подружжя вади слуху. Старший син також інвалід. Хлопець відстає у розвитку. Та незважаючи на це, родина дружня, запевняють сусіди. Зі сторони нормальні. Нічого в них є плохого, не скажу. Друзі у них багато приїжджають к ним по це. Ну, гості так, і общительні такі, я б не сказала, ну, між собою. Та спокій у сім'ї потребувала лихо. 16-річний Дмитро втік з дому. Сусіди кажуть, востаннє бачили його в п'ятницю вранці. Куди і навіщо зник хлопець, не розуміють. Ну, буває тут, я не знаю, був підростком менше, то гуляли тут, бігали, а зараз... Він також глухонімий. Ні, він розмовляє, ну так, не дуже, ну, щоб сказати, так, нормально. Хлопець втік на один, а разом з товаришем 15-річним Віталієм. Той проживає неподалік, по вулиці Саласюка. Місцеві кажуть, на відміну від Дмитра, для Віталія ця втеча не перша. Скажіть, ось ви кажете, він уже і раніше втікав з дому. Ну, позвонила внуку в лагері. Внук говорить, що недавно він збігав і ночував на Заречному Тера, магазин Тера. А він казав, чому він втікав? А, говорив, я хочу погуляти. Це мені внук говорить. Мати покинула родину декілька років тому. Та попри це, сім'я абсолютно благополучна. Сусіди Віталія про хлопця та його батька відгукуються виключно позитивно. Хороша мальчишка. У нього, правда, дефект речі немножечко там, ну, він родився з вадами, як по-українськи, да? Ну, в школі він старательний, старався, учився, такий мальчишка. Ну, може, такий слабохарактерний немножко, позвали і пішов, от це може бути. Спочатку до поліції звернувся батько Віталія. І лише наступного дня сім'я Тіглін. Вони це пояснили тим, що одразу знайти хлопця намагались самостійно. Дмитро навіть відправив прощальне повідомлення, аби його не шукали. Нині місце знаходження втікачів встановлюють правоохоронці. Правоохоронцями встановлюється місце знаходження двох зниклих хлопців. Це 2003 та 2001 років народження, які 7 липня пішли з дому та до теперішнього часу не повернулися. Якщо ви бачили цих хлопців на фото, одразу звертайтесь за мобільними телефонами, які ви бачите на екрані, або 102. Допоможіть дітям повернутись додому. Олена Трунова, Роберт Сіваков, Віталій Кваша, Перший міський. Феміда прокинулась. Суд нарешті розглядатиме справу спаленої Аміни Менгу по суті. Втім, обвинувачуваних прийомних батьків допитуватимуть виключно у закритому режимі. Таку пропозицію висунув прокурор Олексій Пустоваров, а адвокати обвинувачуваних Кудрявцевих її підтримали, щоб запобігти розголосу особистих обставин. Тепер на засідання, де допитуватимуть названих батьків загиблої дівчинки, не допустять нікого, окрім захисників, сторони обвинувачення та членів суду. Нагадаю, родину Кудрявцевих звинувачують у наразі над тілом прийомної доньки. Якщо провина буде доведена, заскоєна сімейній парі загрожуватиме до 7 років ув'язнення.
розплата за несплату. Мешканець Кривого Рогу півтора роки відсидить за ґратами через ухилення від сплати аліментів. Як повідомили у прес-центрі виконавчої служби області, чоловік заборгував власній дитині більш як 26 тисяч гривень. Тому правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Ухилення від сплати аліментів» на утримання. А Довинцівський суд виніс недобросовісному батькові вирок 1 рік і 6 місяців позбавлення волі. Нагадаю, з лютого цього року злісні неплатники аліментів не можуть виїжджати за кордон. Окрім того, їх можуть позбавити водійського посвідчення і змусити виконувати суспільно корисні роботи. Мистецтво на висоті. 7 липня на даху одного із готелів Кривого Рогу грали джаз. Під захід сонця джазовий гурт Dark Side Trio представив свій дебютний альбом. Хвилюючі ноти подарували присутнім гарний настрій і нікого не залишили байдужим. Мистецтвом африкансько-європейської музики перейнявся і наш кореспондент Микита Солоїд. Літо – пора романтики. Романтика всюди. Спереду, ззаду, та навіть на горі. Ні, справді на горі. Давайте зараз покажу. Що може бути уютніше за вечірнє повітря, висоту та джазову музику? Складно уявити. Джазова музика стихійна і непередбачувана. Слухаючи свої неповторні ритми, майже неможливо помітити буде якусь закономірність. За виступом джаз-бенду Dark Side Trio усі присутні спостерігали, затумувавши подих. З особливим нетерпінням чекали на соло саксофоністів. Гість вечірки Сергій від створеної атмосфери у справжньому захваті. Каже, джазом захопився ще у дитинстві, але не відпустило його й досі. Чому подались? Тому що багато доволі таких цікавих людей, таких, яких можна зустріти на вулиці, і було б здорово побільше подобних мероприятий. Ну і, звісно ж, це залежить не стільки від організаторів, як я вважаю, від вовлеченості людей. Тобто, якщо люди заінтересовані, якщо люди приходять послухати не тільки, якщо люди приходять послухати музику, а не поділити ефектні фотографії, тоді це було б здорово. Парубок запевняє, у нашому місті джаз не просто живий, а й згодом розквітне з небувалою силою. Каже, ця музика довгий час була на вершині, а історія схильно повторюватись. Від самого початку виступу фронтмен гурту Dark Side Trio помічав фідбек від публіки. Для колективу цей альбом дебютний, тому така яскрава реакція на шоу для них безцінна. Сьогодні ми, Dark Side Trio, представляємо наш дебютний альбом, який називається Old Bookcase. Ми записали його в марті місяці, от і вже успіли поїздити по городам України, в таких, як, звісно ж, Дніпро, Київ, Одеса, Харків. В Запорожжі були на джаз-фесті, і от буквально неділю назад ми успіли виступити на Леополіс джаз-фест. Подобного роду мероприятия на крыше опыта еще не было, но могу сказать, что это очень атмосферно. Організатори стверджують, що ця джаз-вечірка далеко не остання. Із 5 запланованих шоу на літо це тільки друге, а значить, у криворічців ще є можливість відвідати щось не менш атмосферне. Микита Солоїд, Віталій Кваша, Перший міський. Більярд серед школярів, кий завбільшки у власний зріст та важкі кулі – так виглядає спартакіада з більярду серед школярів Саксаганського району. У пришкільних таборах сумувати дітям не доводиться. Учні 6, 7 та 8 класів позмагались за першість у, здавалося б, дорослому виді спорту. Хто став переможцем та чим більярд вабить дітей, дізнавалась Галина Ганзенко. На фоні маленьких спортсменів столи, шари та кий виглядають контрастно великими. У такій незвичній обстановці проходили змагання з більярду серед школярів Саксаганського району. Станіславу 14. Більярдом займається лише кілька тижнів. Та, незважаючи на це, має серйозний намір дійти до фіналу і всіх перемогти. Ну, чим мені подобається? Ну, мабуть, азартом, тим, от ти граєш, от дівчатки грають. Тем, что забить в лунку, и не всегда вроде стоит мяч ровно в лунку, но ты не можешь попасть, и это немного обидно. Ну, интересная игра. Загалом у пришкільних таборах діти можуть обирати більше, ніж з 20 видів спорту. Але вже другий рік поспіль абсолютну перевагу надають саме більярду. Ми попробували в прошлом году, і в этом году вже как бы стало традицией. Очень многим школам нравится, особенно первая смена, которая была пришкольная лагеря. Сначала многие приходят, им это как бы новое. Они не могут понять, что, как, зачем, почему. Здесь с помощью Олега Анатольевича мы им показываем, как правильно ставить руку, как правильно бить по шарику.
Багато хто зі школярів цим видом спорту почав займатися задля розваги. Та з часом звичайне захоплення перетворюється на дещо більше. Серед дітей, які прийшли минулого року, вже є багато справжніх переможців. Привлекаємо і розвиваємо більярдний спорт, популяризація більярдного спорту для всіх, для всього населення. Ми проводимо такі мероприятия не тільки для школьників, проводимо для дітей, проводимо для мужчин, для жінок, проводимо для ветеранів. Да, звісно, в этом є определенний ефект. Да, некоторые дети начали приходить на тренировки, пытаются получить какие-то там знания первые, первоначальные. В прошлом году тоже у нас несколько детей пришло на тренировку, уже тренируются уже больше года они у нас. Серед шкіл Саксаганського району найкращою у командному заліку стала 107-ма. Переможний п'єдестал з нею розділили 10-та спортивна школа та 91-ша гімназія. Галина Ганзенко, Віталій Кваша, Перший міський. Бойова нічия. У черговому турі чемпіонату міста з футболу команда «Кривий Ріг» зустрілася з «Колосом». Обидва клуби перебувають на вершині турнірної таблиці. На правах господарів поля ініціативу тримав колектив Валентина Платонова. Втім, до перерви криворіжцям відзначитися не вдалося. У другому таймі одноіменна команда мала кілька вірних гольових можливостей, але забити, бодай, один м'яч у ворота «Колоса» так і не спромоглась. В результаті нічия 0-0 залишила клуби на тих самих позиціях. Кривий Ріг – перший, а колектив із Софіївки відстає на 6 очок. Як бачимо, інтрига зберігається не лише на чемпіонаті світу з футболу, а й на наших криворізьких змаганнях. І на цьому в мене все. Журналісти Першого міського не припиняють свою роботу, аби ви могли знати більше. Я бажаю, щоб новини дня завтрашнього були гарними. До зустрічі в ефірі.